Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» вашій увазі радіожурнал «Голос доби і приклад чину». До 120-річчя від дня народження Юрія Липи. Перед мікрофоном завідувач відділом обслуговування Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Надія Черепанин. Коли на себе збоку глянуть можеш, і знаєш добре, як собою кинуть, як трапити і взяти, без уваги на похвалу чи кпини, ти є муж. І то є час мужності, то не юнацтво, не видиво, не танці і не примха. Нова доба тепер є, тільки дійсність. Як ти готовий був, діяй тепер. Юрій Липа – одна з видатних постатей української культури і суспільної думки міжвоєнного 20-річчя. Повертається сьогодні до нас фрагментами, мовби розділяючись на кілька особистостей, діяльність яких реалізується у сферах доволі віддалених одна від одної – художня творчість, історіографія, медицина. Він намагався реалізувати всі свої творчі задатки, спрямовуючи їх в одне русло – служіння національній ідеї. Протягом усього життя він був вірний цій постанові. І коли в той чи інший період переважав той чи інший характер його діяльності, то це диктувалося найбільшою доцільністю цієї діяльності. Народився Юрій Липа в Одесі 5 травня 1900 року. Тогочасні документи засвідчують, що він був хрещений під ім'ям Георгій в Успенській церкві села Старі Санжари. Таїнство хрещення здійснив його дід, отець Іоанн Булдовський, бо мати Юрія Єлизавета Геращенко в дівоцтві Булдовська. Дядько Юрія Липи по матері Феофіл, митрополит всієї України, Української соборної єпископської церкви в 1929-37 роках, Української автокефальної православної церкви в 1942-43 роках, архієпископ Харківський та Полтавський. Його розстріляли сталінські кати у 1944 році. Рідним братом Юрія по матері є Ігор Геращенко, який у 1918 році героїчно загинув під Крутами, стримуючи більшовицьку навалу на Київ. Батьком був видатний український письменник, лікар і борець за самостійність України Іван Липа. Тарасівець – письменник, лікар, який самовіддано працював заради України. Видавав альманах «Багаття», заснував клуб «Одеська літературна спілка», читав лекції в одеській просвіті. Потім був висунутий українською громадою до уряду, працював міністром віроісповідань та релігії в Комітеті охорони здоров'я. За свідченнями сучасників, невтомний Іван Липа ніколи не втрачав віри в українську державу. Своєму сину Юрію залишав такий заповіт – тобі, сину, одне завдання зоставляю – перевершити батька, стати більшим от батька. Батьківський заповіт Юрій виконав, що свідчить його життєвий шлях. Початкову освіту майбутній письменник здобув в Одеській гімназії номер 4.
Тут же вступив до Новоросійського університету. У 1917 році юнак робить свої перші кроки на літературній ниві. Був редактором часопису «Вісник Одеси», писав свої перші брошури «Союз визволення України», «Королівство Київське за проєктом Бісмарка», «Носіть свої відзнаки», «Гетьман Іван Мазепа», що побачили світ у заснованому батьком видавництві «Народний стяг». Разом з Євгеном Маланюком стає фундатором літературної групи «Танк» у 1929 році в Варшаві. Його творча спадщина налічує понад 360 творів. Серед них три поетичні збірки – «Світлість», «Суворість», «Вірою». Літературознавча збірка «Бій за українську літературу», тритомник новел «Нотатник», історичний роман «Козаки з Московії», публіцистичні праці «Призначення України», «Чорноморська доктрина». У 1941 році Юрій Липа написав працю «Розподіл Росії». А тоді, у 1917 році, з огляду на загрозу більшовицького перевороту в Одесі, вступає до лав, організованої полковником Іваном Луценком та підполковником Всеволодом Змієнком Гайдамацької дивізії у перший курінь. Пізніше – куреня морської піхоти Збройних сил Української Народної Республіки. Брав участь у січневих боях з більшовиками на вулицях Одеси. Після того, як до міста увійшли союзні німецько-австрійські та українські частини, Юрій Липа вступив до Познанського університету на медичний факультет. З приїздом Юрія Липи у Познань пожвавлюється українське життя. Тоді в університетах Європи вчилося багато вояків УНР та січових стрільців, які емігрювали з України, окупованої більшовиками. Юрко Надніпрянець, так називали тоді Юрія Липу, згуртовує навколо себе молоде студентство, засновує братство Чорноморе та стає одним з його натхненників. Братчики називали себе комілітонами, носили шапки-мазепинки, віталися словами «Честь, Україна, товариськість». Своєрідною заповіддю братчикам є вірш Юрія Липи комілітонові Чорноморцеві. «Будуй найбільше душу, в безсонних ночах архітект узрів, вгадав у каменю пропорцію і міць». Юрій Липа друкувався у галицьких, варшавських, праських часописах. Виходить його статті у літературному науковому віснику. Історіографічний, філософський, талановитий твір «Книга «Призначення України» вийшов друком вперше у 1938 році. Юрій Липа обґрунтовує перспективи України як лідера країн басейну Чорного моря. На той час його думки сприймалися скептично, адже він вважав, що основною віссю для України має бути не схід-захід, а південь-північ, бо її дотримувалися ще київські князі, зокрема Ярослав Мудрий, намагаючись побудувати свою державу від моря до моря. Цей же напрям був визначальним за часів Литовсько-Руської держави. А трохи пізніше успіх революції Богдана Хмельницького правдоподібно був уможливлений підтримкою османів, себто опертям на південь. Геополітична вісь України південь-північ дає ключ до розуміння орієнтації її життєвих інтересів. Недаремно все частіше аналізується теорія Липи, аби у сучасних умовах допомогти Україні вирватися з економічної залежності від Росії. У своїй праці «Призначення України» Юрій Липа прагнув синтезувати національну ідею, визначивши її місце у світі, в історії світової цивілізації. Вже сама назва роботи спонукає до творчих пошуків.
Автор рішуче ламає традиційні уявлення про українську націю. Висновок письменника лаконічний та актуальний. Отже, треба бути, ставати самим собою. Юрій Липа шукав відповіді на питання про сучасні йому ідеї українців, викривав безжалісну доктрину ленінізму, що базується на теорії ненависті. Питання українського націоналізму пов'язував з іменами Богдана Хмельницького і Дмитра Донцова. Виступав проти розуміння історії як мальовничого запального ентузіазму, як наскоку з пізнішою заплатою за це безтурботним життям, своєрідною посадою. Пропаговані в цій атмосфері чужинські гасла не найкращих часів. Натомість протиставляв український традиціоналізм новітній державний традиціоналізм українців, або, скоріш, легітимізм, може мати в майбутньому велике значення. Усе залежить від того, як довго можуть носії державності всупереч усьому чинити так, бо ця державність існувала далі, стверджує Юрій Липа. Бути самим собою – основна його геополітика і думка. Він закликав: «Вперед, Україно, в тебе тяжкі істопи, пожари хат димлять з-під ніг, ні Росії, ні Європи не зрозуміти синів твоїх». Та наполягає на тому, що відвічна вість батьківщини магнетує до півдня. Коли прийшла пора іти до зрів, у муках днів, у боротьбі з собою, як образ берегів в імлі на морі, в одній хвилині з'явиться тобі твоє призначення, земне і зміст. То лиш приходить раз, але назавжди. Не стерте образу цього тобі. Ти не втечеш, дивись вперед і знай. Одно тобі зосталось тільки – жити ним. І сповнитися ним – воно від Бога. А як не вчув призначення свого, ти ще не жив і ще не вартий вмерти. Не в російському типі орді і не з механізованій німецькій масі можуть висловити себе українці лишень у традиційних і міцних групах, зазначив Юрій Липа. Одність, власна релігія, власна висока мораль і відвічні геополітичні підстави – це є величезні заповіти. На думку сучасних дослідників, доктрину слід розширити і назвати її середземноморською. Тоді вона буде скерованою зовнішньою політичною діяльністю не лише значно більшої кількості країн у порівнянні з Чорноморською, а й дозволить урізноманітнити геополітичну поведінку України в цьому південному секторі. У 1929 році Юрій Липа отримав посаду лікаря у Варшаві. В цей час туди приїхав і уряд Української Народної Республіки на чолі з його президентом в екзилі Андрієм Лівицьким. Його дочка, поетеса Надія Лівицька-Холодна, у своїх спогадах згадувала: «Липа не марнував часу. Він був справді надзвичайно працьовитим». Багатогранний Юрій Липа виявляв себе у багатьох сферах життя. Мешкаючи у Варшаві, Юрій Липа захопився політичними науками і закінчив при Варшавському університеті школу політичних наук. У той самий час захопився лікуванням зіллям. Нині нового прочитання та осмислення потребує його робота «Ліки під ногами», в якій простежено українські традиції лікування травами, вміщено ботанічні описи рослин, пропонованих для домашньої аптечки, вказано їх фармакологічну дію. Юрій Липа пише, як, навчаючись у польському університеті, пильно придивлявся до того, як лікують хворих у медичних закладах. Прагнення оволодіти фахом зіллярства було в Юрія Липи таким величезним, що він наполегливо прагнув
стати студентом польського професора Яна Мушинського. Останній поставився до цього іронічно. «Ви знову до мене, майбутнє медично, світило ім'я Ліпа?» На що дістав гідну відповідь Юрія. «Прошу шановного професора, але моє прізвище пишеться і читається саме так – Липа». На третьому році професор Мушинський прийняв все-таки Юрія Липу на навчання за впертість, а згодом дуже цінував за здібність і працездатність. Підручник для лікарів «Фітотерапія», що вийшов друком польською мовою у Варшаві у 1935 році, містив докладну статтю професора Яна Мушинського. А ще Юрій Липа пригадав свого господаря-залізничника, в якого певний час квартирував. Той, коли слабував, купував якесь зілля, парив як чай і так лікувався. Юрій Липа зацікавився траволікуванням. Корисним стало знайомство з фармацевтом, який добре розумівся на лікарських рослинах. Одного разу розповів він про таке, що йому трапилось, писав Юрій Липа. Це було в 1920 році, коли він іще з двома товаришами втікав через білоруські ліси. Там один з них зранив ногу, була халепа з кровотечею, не було нічого під рукою. Тоді фармацевт залознавець нарвав калиточника в лісі, витиснув сік через полотно, дав напитися раненому, і кровотеча спинилася. «Ви мали ліки під ногами», – зауважив Липа. «Ми всі топчемо ліки ногами», – відповів залознавець. «А шкода, що часто навіть про це не знаємо. Не знають цього, на жаль, і хворі, і лікарі». Здобуті знання прислужилися Юрієві Липі, коли йому довелося організовувати підпільні курси з підготовки медичних кадрів для УПА. Гідна повага діяльність Юрія Липи, який ставив за мету вивчення політичних та економічних проблем, які мали неодмінно постанути перед Україною після здобуття незалежності. У 1940 році Юрій Липа разом із Левом Биховським та Іваном Шовгенєвим створюють у Варшаві Український Чорноморський інститут. Лише протягом 1940-42 років вченими було видано понад 40 праць з актуальної тематики. Їхньою мрією було після відновлення української держави перенести Український Чорноморський інститут до Одеси, щоб він став потужним центром наукових досліджень у багатьох галузях. Задля цього Юрій Липа в 1942 році приїздив до Одеси. Навіть зумів організувати видання декількох наукових збірок. Проте війна перекреслила всі плани. Тривожне літо 1944 року. Коли радянська окупаційна влада зайняла Львів, Юрій Липа перевозить сім'ю у село Бунів, неподалік від Яворова. Тоді такий відчайдушний крок Липи багатьох знайомих здивував. Мовляв, хіба можна їхати в край, де безчинствує НКВС? Проте Липа вирішив для себе бути з рідним народом до останку. Намагався зберігати бадьорість духу, адже поряд була дружина Галина Захарясевич. Цікавою була історія їхнього знайомства. Юрій працював тоді у Варшаві і вирішив поїхати у відпустку в гори. Раптом його очам відкрилася картина. Сидить над рікою дівчина і читає його власну працю призначення України. Звісно, що залишитися байдужими він не зміг. Підійшов, чемно поцікавився, звідки у дівчини ця книжка, аби зрозуміти ставлення дівчини до висловлених автором думок. Він почав нещадно критикувати свою роботу. Утім, дівчина рішуче та завзято боронила книжку. Що ж, знайомство відбулося. А про автора завзята читачка дізналася з бланка рецепта, на якому прочитала написані латиною ініціали «Доктор Юрій Липа». А вже за місяць відбулося їхнє весілля. Працюючи лікарем,
Юрій Липа організував підпільні курси з підготовки медичних кадрів для УПА, готував тексти листівок та відозв для населення. Ось тут і знадобилися знання доктора Липи з народної медицини та зелолікування. Його нотатки – наче заповіт для прийдешніх поколінь. Моя медична праця прислужиться нинішнім і прийдешнім поколінням українців. Можливо, покоління, які прийдуть за нами, зуміють розпорядитися нашими надбаннями розумно, з користю для власного здоров'я, як фізичного, так і духовного. Юрій Липа не брав грошей із хворих, тож люди намагалися віддячити продуктами. Вночі лікар часто залишався у Яворівській лікарні, вивчаючи і вишукуючи можливості лікування складних хвороб. Вечорами часто виїжджав в навколишні села для надання допомоги повстанцям. Коли весною 1944 року з Карпат на Яворівщину прибула повстанська сотня Трембіта, Юрій Липа сказав своєму охоронцеві і санітару Федору Ненеці: «Воєнний фронт наближається до нас. Я, напевно, приймати вдома вже не буду. Тебе чекають в іншому місці». Охоронець пішов до сотні Трембіта. Згодом до лікаря постукали у вікно: «Докторе Липа, вам необхідно виїхати з Яворова. Тут вороги, і там неприятелі. Одні і другі вимагають упідлитися. Краще умерти на рідній землі гідно, у боротьбі. Де мої хлопці-повстанці, там і я». Такими були слова доктора Липи. 19 серпня 1944 року Юрія Липу захопив підрозділ НКВС у селі Іваники Яворівського району, а 20 серпня по-звірячому замордували. Коли його разом з іншими селянами тримали під вартою, він звернувся до одного з хлопців: «Чуєш, дзвони в селі дзвонять, нині люди святять яблука, а нас з тобою як посвятили?» Про те, що було далі, свідчить спецдонесення НКВС. 22 серпня 1944 року в Бунівському лісі прикордонним загоном затриманий діяч ОУН доктор Юрій Липа. Дорогою до прикордонної комендатури доктор Липа намагався здійснити втечу, під час якої був убитий. Хоча на той момент підпільного лікаря вже не було серед живих, як і його батько Юрій під час наступу більшовицьких військ категорично відмовився залишити рідний край. А заповітом для прийдешніх поколінь можуть бути слова Івана Липи: «Ми свою справу зробили в боротьбі за Україну, а продовжувати її вже наступним поколінням українців». Похований Юрій Липа в селі Бунів Яворівського району. Наказом головного штабу УПА від 10 жовтня 1945 року йому посмертно присвоєно звання полковника. Пам'ятний хрест у селі Шутова, неподалік місця загибелі Юрія Липи, напис на якому: «Цей хрест – німий свідок катувань 19-20 серпня 1944 року і трагічної смерті від рук комуністів Юрія Липи». Також встановлено пам'ятник Юрію Липи в селі Іваники Яворівського району Львівської області. Історик Ігор Стамбул писав: «Мабуть, ніхто так не прагнув вивести Україну на роль країни першого світу, як Юрій Липа. Його тексти – це не тужливі нариси про все пропало і ми такі нещасні, а потужна і надихаюча стратегія для великого народу, якому судилося вершити долю регіону, а може і світу. А тими, хто прочитав його праці «Призначення України», «Чорноморська доктрина», «Розподіл Росії», на думку історика, питання всемогутньої Росії, єдиноможливості шляху до ЄС, усвідомлення України між Сходом і Заходом вже ніколи не сприйматимуться, як раніше. І прийде час, коли твої учинки обернуться і постануть проти тебе, як вояки зберуться навкруги
і зброєю грозитимуть тобі, нагому й безборонному. А потім посходяться ще вчинки фарисеї і вичитають лживі обіцянки, і вимагатимуть, щоб сповнив ти їх, і прийдуть ще повії по заплату. Ти всіх приймеш без слова, тільки станеш і вислухаєш кпин, погроз і лайок, і сповнишся гіркотою страшною, і очі звівши скажеш: «Боже, де ти? Де ти?» І на той жаль бездонний світло скаже: «Тут». І на той смуток світло загориться, і юрби вчинків, з'єднані у світлі, закам'яніють, збліднуть, відійдуть, і врешті будеш ти із світлом сам на сам, чого був спрагнений ти все життя. Лишень відходячи, зупиняться два вчинки, найліпший і найгірший, і озирнуться й скажуть: «Так, це була людина», і відійдуть, обнявшись. Ось так прожив своє коротке життя Юрій Липа. Поет, публіцист, повістяр, драматург, перекладач, лікар, видатний громадсько-політичний мислитель і діяч. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «Голос доби і приклад чину» до 120-річчя від дня народження Юрія Липи. Перед мікрофоном була завідувач відділом обслуговування Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Надія Черепанин. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Даниців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і щирого патріотизму.